наших українських героїв. Чернігів так само вшановує разом громадою тут на місці, тут, де ми почали збиратися з вами, тут, де ми вирішили, що буде наш куточок героїв. Я думаю, що зараз всі одночасно по всій Україні будуть вшановувати пам'ять Небесної Сотні, які загинули за волю, за долю, за гідність, за свою і за державу Україна. Зараз тут, на цьому місці, відбудеться паніхіда. Потім ми всі разом з вами перейдемо. Тут? Панахіда тут. А потім будемо оголошувати, що ми робимо далі. Зараз я запрошую сюди священників для проведення. На чолі з владикою Чернігівської, Ніжинської Євстратії. Прошу. Чесні отці, дорогі брати і сестри, дорогі чернігівці, перш ніж ми почнемо молитву за упокій всіх наших героїв, всіх, хто загинув 40 днів тому за волю і незалежність України, я хотів би з благословення Святішого Патріарха оголосити його звернення. Ми знаємо, які важкі дні переживали ми всі разом останні кілька днів. Відчували, що може бути загроза ворожого вторгнення. Дякуємо Богові за те, що береже нашу землю, але також і від нас залежить, щоб страшна біда не прийшла в наш дім. Дорогі брати і сестри, шановні співвітчизники, Російська Федерація не лише окупувала та незаконно приєднала до себе Крим, останніми днями все частіше надходять повідомлення про концентрацію військ Росії біля українських кордонів, від Брянської області на півночі до Ростовської на півдні, а також у сепаратистських регіонах у Криму та Придністров'ї. Ворог вже напав на нашу державу, окупував частину української землі. По суті, без оголошення війни керівництво Росії вже розпочало війну проти України. Але зараз від кожного з нас залежить, або кремлівська агресія проти України на цьому буде зупинена, або влада Росії розгорне повномасштабну війну з українським народом. Зупинити кремлівські плани може не стільки зброя чи зовнішня допомога, скільки найперше сила духу і наша єдність. Якщо ми, громадяни України, належачи до різних націй, конфесій, політичних рухів, будемо єдиними як народ, якщо як один станемо на захист української державності, незалежності, суверенітету і територіальної цілісності, ворожі плани не здійсняться. Саме тому у цей відповідальний час я звертаюся до кожного. Припиніть сварки і ворожнечу. Відкладіть незгоду і особисті інтереси. Не поширюйте панічних настроїв і не піддавайтеся паніці. Майбутнє єдиної України, нашого рідного і спільного дому, зараз важливіше, ніж будь-які питання, які розділяють нас. Ми повинні твердо пам'ятати, всяке царство, що розділиться в собі, запустіє. І всяке місто чи дім, що розділилося у собі, не встоїть. Євангеліє від Матфея. Кожен має ті чи інші політичні вподобання, схвалює або засуджує дії посадових осіб держави. Але якщо ми зараз заради перемоги України не відкладемо руйнівні суперечки навколо цих питань, завтра на кремлівських штиках і танках на нашу землю може прийти страшна біда війни, окупації, репресій.
тоді нинішні порозуміння так чи інакше перестануть бути важливими. Окремо хочу попередити кремлівське керівництво і їхніх поплічників. Якщо ви під будь-яким приводом дасте наказ вашим озброєним силам знову перейти кордони України, неважливо, у формі чи без неї, адже Бог знає правду, вся пролита кров на українській землі, всі страждання нашого народу від війни впадуть незмивним позором і прокляттям на ваші голови, як невинна кров Авеля впала на його брата Каїна. Пам'ятайте про гнів Божий проти беззаконня і справедливий суд його, якого ніхто не уникне. Те саме стосується і зрадників українського народу, сепаратистів, які, як Іуда Іскаріот, шукають, щоб вигідно для себе зрадити рідну державу, дорожче продати і супротивнику. Гнів Божий прийде і на таких. Дорогі брати і сестри, співвітчизники, як може хто увійти в дім сильного та пограбувати його майно, якщо перше не зв'яже сильного? Євангеліє від Матфея. Наша сила, сила України у єднанні, щоби захопити наш дім та відібрати нашу свободу, вороги видимі та їхні натхненники, диявол і його слуги, хочуть зв'язати нас путами брехні, пропаганди, провокацій, підступів, паніки та ворожнечі. В наших силах не дати нашим видимим і невидимим ворогам зробити це. На боці українського народу правда і Бог. Бо ми не бажаємо нікому зла, а лише хочемо мирно і у дружбі із сусідами жити у своєму власному домі, соборній і незалежній державі Україна. Вірю, що завдяки нашій єдності, силі духу та взаємній підтримці, з Божою допомогою, разом ми гідно пройдемо всі нинішні випробування. Нехай Господь надихає всіх нас мудрістю. Закликаю на український народ Боже благословення. Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України. Слава Україні! Героям слава! Зараз ми помолимося за упокій всіх загиблих. Нехай Господь прийме їхні душі у своє небесне царство. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас, і на віки, віки. Амінь. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зрянься і зціли. Немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і
сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки віки. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Проповідували про Христа Божого і як ягнята замучені були, і перейшли до життя, що ніколи не старіє, а вічно існує. Щиро благайте Христа, щоб і нам подали відпущення гріхів. Благословен є ти, Господи, навчи мене оправдань твої. Сіли дорогою вузькою і скорботною ходили, крест як ярмо в житті взявши, і мене наслідували вірою. Прийдіть і втішайтеся слави вінцями небесними, що я приготував вам. Благословен є ти, Господи, навчи мене оправданням твоїм. Я не сказав на твоєї слави образ, хоч і ношу на собі рани гріховні. Зглянься на твоє творіння, владико, і очисти твоє милосердя. І жадану вітчизну подай мені, в раю знову мене оселивши. Благословен є ти, Господи, навчи мене оправданням твоїм. З нічого ти мене колись сотворив, і божественним твоїм образом підніс. За порушення заповіді, знову в землю, з якої взяв мене, повернув. Піднесеш до первісної подоби твоєї, щоб давню красу мені оновити. Благословен є ти, Господи, навчи мене оправданням твоїм. Упокой, Боже, рабів твоїх, і осели їх в раю. Мерці святі, Господи, сяють, як світила. Упокой, Господи, спочилих рабів твоїх, не пам'ятаючи про всі гріхи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Хрестяйнісяй, воєдино Божество, благочесно прославляємо співами. Свят єси, Отче, безпочатковий же Сину і Божественний Духе.
просвіти нашу вірою тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Радуйся, чистая, що Бога тілом породила на спасіння всім. Через тебе рівницький знайшов спасіння, о, коли б ми раз знайшли за твоєю допомогою. Богородице чиста і благословенна. Алілуя, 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 слава тобі, Богу. Кровів Божих, героїв Майдану загиблих, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй! Господи, осели в душі їх, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй! Милості Божий, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господи, помилуй. Ти воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, героїв Майдану загиблих, що які пам'ятні творимо, Христе Боже наш. Тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Лаєм і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Упокой, спаси нас, справедними рабів Твоїм, і осели їх в оселях своїх, як про це написано, і прости, як милосердний всі ріки гріхи невинні, і все цим зрішили вони свідомо і несвідомо. Чи перейшов Ізраїль по безодній стопами, бачите, як гонитель фарон потопляється зива, пісню перемоги Богові співаємо. Упокой, Господи, душі спочилих рабів твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів твоїх. Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що підніс рід вірних твоїх Боже, і утверди нас на комені сповідання твого. Упокой, Господи, душі спочилих рабів твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів. Святому Духу.
повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква побожна співає взиваючи. Від помислу чистого Господа прославляючи. Ой, Господи, душі спочилих рабів Твого їх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Ой, Сину і Святому, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Божественним світлом Твоїм, Боже, просвіти молються душі тих, що зрання линуть до Тебе пізнати Тебе, Слово Боже. Істинного Бога, що з темряви ріки визволяє. Ой, Господи, душі спочилих рабів Твого їх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твого. Повсякчас і на віки віків. Амінь. Житейське є море, схвильоване бури на пасмій бачачи, і до тихого пристановища звук зиваю. Визволи стіння життя моє много милостивий. Ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Я молимось за упокоєння душ почилих рабів Божих, всіх героїв Майдану загиблих, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Я прославляю себе в душі їх, там, де праведні спочиваю. Господи, помилуй. Милості Боже і Царства Небесного, і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи! Господу помолимо! Господи, помилуй! Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, всіх героїв Майдану загиблих, Христе Боже наш, Тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки. Oh.
спасоносною біду чинив ангел преподобним юнаком. Ходає вже опаляючи, веління Божому вчителю нахилило взивати. Благословен єси Боже Отців наші. Ой, Господи, душі спочилих рабів Твого їх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твого. Полум'я преподобним росу випочив, і жертва праведника водою спалив, бо все твориш хрест без волі своєї. Тебе прославляємо по всі віки. Ой, Господи, душі спочилих рабів Твого їх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твої. Отцю і Сину і Святому Духу. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Бога людям неможливо бачити, бо на нього не сміє чинянишки дивитись. Через тебе все чисто слово стало тілом і явилося людям. Величаючи його з небесними силами, тебе облажаємо. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твого їх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твого їх. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси, упокой і прийми їх до блаженного життя. Коло тебе чоловіка люче, в оселях твої, Господи, де всі святі твої спочивають. Упокої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіка любий. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти є живий, що зійшов до пекла і розбив кайдани заковані. Самі душі рабів твоїх упокой. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що благості мені породила, молися за спасіння душі. Омилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось за упокій
упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх героїв Майдану загиблих, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господь, осели в душі їх, там, де праведні спочиваю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої Царство Небесно і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. О, дай, Господи! Господи, помолимо! Господи, помилуй! Боже, духів і всякої плоті ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму подав сам Господи. Упокой душі спочилих рабів твоїх, всіх героїв Майдану загиблих, чиїх і пам'ять нині творимо в місті світлів, в місті квітучим, в місті спокою, там, де немає ні дух, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, ділом чи думкою, як благий і чоловіколюбець Бог простий. Бо немає людини, що жила б і не зрішила, бо ти єдиний без гріха, правда твоя, правда повіки, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, героїв Майдану загиблих, Христе Боже наш, тобі славу воссилаємо з безначальним твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки. Святая Богородице, спаси нас. Чесніше від херовимів, і не зрівняно славніше від серафимів, що до здійснення Бога слава породила. Слушаю, Богородицю, тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, упование наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, душі рабів своїх, що від нас приставилися, героїв Майдану загиблих, яких і пам'ять нині творимо, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає і нас помилує. Бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. У блаженні воспінні і вічний спокій. Подай, Господи, рабам твоїм, всім героям Майдану загиблим, яких і пам'ять нині творимо, і сотвори їм вічною Амінь.
перебувати. Загиблих, яких пам'ять нині творимо, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні у 40-й день від того одного з найстрашніших, напевно, моментів нашої новітньої історії, коли на Майдані біля нього за свободу і незалежність України гинули люди. Ми згадуємо їх, згадуємо молитвою, згадуємо їхній подвиг. У своєму подвизі вони подібні до героїв Крут, які пішли обороняти рідну землю від ворога, що наступав. Ми в ці дні часто повторюємо слова: герої не вмирають. Чому вони не вмирають? Вони не вмирають тому, що героями їх зробила любов. А любов не перестає ніколи. В Священному Писанні сказано, що і віра справдиться, і надія виконається. Любов не перестає ніколи, тому що Бог є любов. Він віддав своє життя, Син Божий, за нас, щоб ми жили. Він зійшов на хрест, щоб ми звільнилися від рабства, гріха і смерті. Він виявив найбільшу любов. І ця любов єднає нас і дозволяє нам виходити з рабства, ставати справді вільним. І тому вони не вмирають, хоча померли тілесно, але вони безсмертні. І безсмертні не лише в пам'яті народу. Вони звершили один з найвеличніших подвигів. І тому від Бога їм теж велика нагорода. Сьогодні ми згадуємо всіх, хто загинув у ті страшні дні. Я впевнений, що пройде час, поки що складно це в серці декому прийняти, але пройде час. І ми, як багато інших народів, також прийдемо до того, що будемо вшановувати всіх загиблих і згадувати їх однаково, незалежно від того, з якого боку барикади вони стояли.
тому що кожен з них є людина, а совість кожного знає Бог. Так само, як Бог знає тих, хто спрямовував у серця загиблих кулі, знає, хто це робив безпосередньо, хто давав накази, хто надихав на це. І навіть якщо не всіх, можливо, знайде людський закон, Божий закон знайде кожного. І до кожного прийде покарання. Сьогодні ми згадуємо Небесну Сотню як померлих, але разом з тим от будемо, я думаю, кожен підійде до цього стенду, подивиться в ці фотографії, у ці очі. Хіба вони мертві? Вони не мертві, вони живі. Вони живі в нашій пам'яті, вони живі своїм подвигом і вони живі у Бога. Тому що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі. Вони просто перейшли від цього життя до життя вічного. І тому недаремно їх так і назвали. Небесна Сотня серед сотень Майдану. І вони також. Хоча вони вже і на небесах. І от серед цих фотографій найбільш зворушливою для мене є одна молодого грузина, Давида Кіп'яні. Він сфотографований з дитиною на руках. Він син грузинського народу, але віддав своє життя, ось він тут в центрі, віддав своє життя за свободу і незалежність України. Тут є фотографія Сергія Негояна, вірмянина, Михайла Жизневського, білоруса. Серед тих, хто загинув, є росіяни. Безперечно, що багато більшість українців. Але навіть це показує нам, що Україна – це наш спільний дім. Незалежно від того, в якому куточку ми живемо, в якій області, на сході чи на заході, чи в окупованому Криму, чи у вільному Чернігові. Незалежно від того, якою мовою ми розмовляємо в побуті, яка мова є для нас рідна, українська, російська, білоруська, вірменська, грузинська, чи якась інша. Ми є діти одного народу і одної землі. І в єдності наша сила. Тільки єдністю переміг Майдан. Єднанням всіх. І звитягою кожного. І тому в пам'ять про них, про загиблих героїв Небесної Сотні, ми маємо об'єднати свої зусилля, розбудовуючи нову Україну. Україну, в якій не буде проливатися кров нових героїв, а будуть герої, які будуть прославлятися трудовим подвигом, науковим подвигом, подвигом митця, щоб не доводилося віддавати своє життя в одну мить, а щоб все життя служити Україні. Я впевнений, що ми вже перемогли, і разом з Майданом переможе і вся Україна. Нехай Бог береже всіх нас, нехай надихає нас мудрістю, силами працювати на благо рідного краю. І нехай вічною буде пам'ять і шана народу, героїв Небесної Сотні, як і всіх героїв, які віддали своє життя за свободу, за волю і незалежність України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям! Дорогі брати і сестри, ще, на жаль, не позбулися ми тої небезпеки, що обдурений пропагандою братній наш народ може послати свої війська до нас. Хоча я переконаний, бо багато людей турбуються, запитують, а я переконаний, твердо переконаний, не буде війни. Не війдуть на нашу землю. Чому? Тому що з нами Бог, нас Бог захищає. І так само, як Він захистив нас усі ці важкі місяці випробувань, і зараз Він захистить.
Ви подивіться, яка сонячна погода всі ці дні. Це теж є знак Божий. Знак Божого благословення на нас. Але разом з тим ми маємо просити Бога і молити Його, щоб Він і далі захищав нас. Я знаю, що кожного дня з власної ініціативи о 7 годині тут сходяться люди, щоб помолитися. Це добра справа. І тому, хто має можливість, 7 годині ранку перед роботою приходьте, щоб разом посилити молитву. А зараз ми, я хотів би завершити і нашу молитву, наше слово, молитвою за Україну, за наших воїнів, за збереження нашої землі від війни. Господи, помолимось! Господи, помилуй! Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса, злянься в милості і щедротах на смиренних рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо ось вороги наші зібралися проти нас, щоби погубити нас, захопити землі наші і державу українську зруйнувати. Ти, що все знаєш, знаєш, що неправедно повстали проти нас вороги наші. На Твою допомогу надію маємо, бо без неї не зможемо протистояти множеству їхньому. Тому грішні та недостойні у покаянні і сльозами молимося Тобі. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог залишив їх і немає захисника і спасителя їхнього. Але щоб ви пізнали всі народи, що Ти, Бог наш, і ми люди Твої, під державою Твоєю завжди охорону маємо. Яви нам, Господи, милість Твою, і нехай і на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм до людей ізраїльських. Дерзайте, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Сотвори з нами знамення на благо, щоби побачили силу Твою ненависники наші і вороги держави української, і посоромилися та смирилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, кріпосте і уповання і захист наш, не поминай беззаконня і неправду людей Твоїх, і не відвертайся від нас у гніві своєму, але у милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, які до Твого милосердя припадають. Звесели серця наші через милість Твою, зміцни українську державу, владу і військо її, і весь народ наш силою Твоєю. Стань на поміч нам і зруйнуй всі лукаві задуми тих, хто бажає зла Україні нашій. Зверши суд Твій над тими, хто бореться проти нас, і перетвори нечестиве дерзновення їхнє на страх і втечу. Воїнам же нашим, які на Тебе уповають, подай силу і мужність обороняти землю українську і відганяти всіх ворогів, у славу імені Твого перемагати. Бо Ти єси заступництво і перемога, і спасіння тим, хто уповає на Тебе. Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дорогі брати і сестри, шановні отці, всім дякуємо за спільну молитву, яка єднає нас між собою, як братів і сестер, єднає нас із Богом. І на завершення свого слова хотів би сказати, бо доходять до мене такі розмови і чутки, десь хтось тривожиться, а можливо хтось і спеціально хоче посіяти недовіру і ворожнечу. Я як архієрей, правлячий архієрей Чернігівсько-Ніжинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, хочу запевнити всіх вас в тому, що до жодного насильства, до наших братів з Московського патріархату ми не тільки не закликаємо, а й категорично осуджуємо. Бо я знаю, телефонують до мене, кажуть, що ось нібито якісь радикали хочуть якийсь храм захопити, чи ще щось зробити. Я переконаний, що це є неправдиві чутки, які розповсюджуються для того, щоб посіяти між нами ворожнечу. А ми прагнемо лише до миру і єдності. Тому я з усією відповідальністю запевняю тут, перед усіма вами, перед цими героями Небесної Сотні, перед Богом. Не тільки ніякого насильства, ніякого зла,
щодо наших братів з Московського патріархату ми не бажаємо і не хочемо робити. Але і хто би це робив, ми категорично це засуджуємо і перед Богом, і перед людьми. І будемо самі ставати на захист, якщо це буде потрібно. Нехай Господь береже наш спільний дім, а я вірю і переконаний, що так, як Майдан переміг, так ми переможемо і в цій боротьбі, і будемо єдині, єдині як народ, і церква наша буде єдина, мирно, без насильства, лише шляхом любові і єднання. Нехай Господь береже всіх нас. Слава Україні! Героям слава! Ваше Преосвященство, шановні отці, ми, чернігівці, щиро дякуємо вам за молитву, яку ми разом з вами тут висловили пам'яті героїв Майдану. Сьогодні день пам'яті, і сьогодні ми повинні сказати: герої не вмирають. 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 Шановні чернігівці, у цей день штаб пропонує не проводити політичних якихось заходів у день пам'яті, молитися і по храмах, і сьогодні ще можна буде в храм сходити на вечірні молитви, і завтра також. Сьогодні в Чернігові проводиться ще кілька заходів пам'яті героїв Майдану, пам'яті Небесної Сотні. О 14-й годині в художньому музеї відбудеться захід за участю камерного оркестру Чернігівського музичного училища. О 14-й годині в художньому музеї, а о 18-й годині в обласній філармонії відбудеться таке грандіозне дійство виконання Моцарта, реквієму видатного композитора Вольфганга Амадея Моцарта у виконанні симфонічного оркестру Чернігівського обласного філармонійного центру, а також національного хору Українського радіо і телебачення і солістів. Там квитки зовсім недорогі, але якщо хто не може, прийдіть, я думаю, ми попросимо, щоб пропустили безкоштовно, хто не може придбати квиток. Це буде о 18-й годині сьогодні. Отож, ми ще раз хочемо подякувати. І оголошення зараз Олександр Бондарєв скаже. Шановні друзі, представники Чернігівської самооборони, нашої з вами самооборони, сьогодні на Алеї Героїв біля зеленої сцени будуть проводити навчання по збору, розбору і взагалі, що таке автомат Калашникова, розкажуть і покажуть. Тому всіх запрошуємо одразу після нашого з вами тут віче, запрошуємо на Алею Героїв. Ми віримо, що Росія не буде нападати на нас, але якщо це станеться, то ми готові стати за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ми браття, у своїй сторонці. Душу й діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й діло ми положим за нашу Україні! Героям слава!
Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо всім! Друзі, ну там дали героїв, приходьте, там наша самооборона Чернігівська якраз буде проводити свій захід. І ще одне оголошення. По-перше, я хочу всім подякувати від усіх чернігівців і від штабу пані Світлані Жимолостовій, яка керувала групою. Вона керувала групою, там було ще ряд людей по встановленню меморіальних стендів пам'яті героїв Майдану. Молодець! І ще оголошення. Тут є група, займалася Світлана. Якщо пускай вийдуть ребята, пускай посмотрять. Вони молодці, їм потрібно низько поклонитися за те, що вони зробили нам. Ми от цих два стенда теж було поставлено. Я просто вам хочу сказати, от тут вся наша небесна сотня. На тих стендах ви можете посмотреть, подойти і увидеть, як вони умирали. Эти ребята, второй стенд у нас, это стенд поэзия героя поэзия Майдану нашего. Там есть чистые файлы. Я вас всех запрошую. Там стихотворения, которые написали люди с Киева по всей Украине. Но я не видела стихов города Чернигова. Поэтому я вас всех прошу, поэты, не поэты, у кого есть какие-то мысли по этому, там свободные файлы, распечатывайте, приходите и вставляйте туда свои стихотворения. Эти стенды мы будем менять, потому что много есть фотографий погибших наших ребят, а самое главное, как они гибли. Я вас всех очень прошу, всех просто прошу, чтобы никто никогда не забыл этих ребят. Я думаю, что на сегодня и в дальнейшем за вами, за всеми будут следить те глаза, которые выбиты на Майдане. А это очень страшно. Оно никому из нас не даст сделать шаг ни назад, ни вперед, тот, который бы мы не должны делать. Я хочу еще прочитать стихотворение, которое я читаю как молитва утром, иногда и вечером. Мама, не плачь, я повернусь весною, в шибку пташиною вдарюсь твою, прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубка, не плач, так судилася ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сонці тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочка, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Ці гарні слова так підходять до наших хлопців, тому що вони знали, на що вони йдуть. Вони знали, що вони роблять. Вони знали, що якщо не вони, то хто. Тому я знову до вас звертаюся. Давайте запам'ятаємо, де ми будемо помнити. На сьогодні все залежить тільки від вас. Все тільки. Ви честь і совість цих ребят. Ви наш народ, ви наші чернігівці і вся Україна. Слава Україні! Героям слава! Друзі, йдемо на Алею Героїв. Приходьте, будь ласка. Нет, вообще, это не все. Нет, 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 все.
Я не можу була. Сьогодні такий день, що ну, дуже тяжкий, мені кажеться, для всієї України, не тільки для тих батьків, які похоронили своїх дітей, а для вас, для нас, для Чернігова, для всієї України, мені кажеться, для всього світу. Тому я прийшла, щоб пам'ятати цих хлопців. І я думаю, що кожен цей день сьогодні, кожна людина, нема такої людини в Україні, яка б не прийшла і не вспомнила, і не принесла квіточку, чи не поставила свічку за цих хлопців. Дякую. Земля їм Богом, а спочивай. И вы думаете, у нас будет, я думаю, на этом месте будет памятник, а может на аллее. Поэтому мы будем думать над памятником все вместе. В каком виде он будет? Опять-таки, я понимаю, что нам придется собирать деньги на этот памятник. Это же не потому, что и Влада нам их не может ждать, а потому что каждый хочет свой рубль, свои 5 гривен положить на этот памятник. Но я так думаю, вы так и думаете. Да, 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 конечно. Да. Ми йдемо на алею героїв. Зараз Чернігівська самооборона проводить навчання щодо поводження зі зброєю, зокрема майстер-класи з розбору, збору автомата Калашникова. Нашого з вами віче! Підходьте сюди до нас, тут же зараз починається інструктаж по зброї. Наша Чернігівська народна самооборона якраз запрошує вас сюди. Просто підходьте. Справа в тому, що виступів якихось не буде, може ви щось скажете. То можна просто стали і перенести туди. Так тут не всім видно. Не видно, а там буде видно. Кожен подойдет, розберет собі.
Друзі, давай до вас звертаюся від столу, відійдіть, будь ласка, на кілька метрів, щоб всім було видно, щоб всі могли побачити. Відійдіть, будь ласка, ще на кілька метрів. Може все-таки, ребята, може все-таки туди на сцену хоч потязали, а потім там слухати вийти. Він покаже, сіло підходить, скажімо. Я знаю, ну що, на сцену будемо піти? Давайте, на сцену. Повинна була сьогодні група, яка показувала медичні жінки. Друзі, давайте перед туди, перед домом, на сцену. Бо не видно, але всі як ружливо, і тут нічого не видно. Ну давайте. Давайте, столи візьмемо і кілька столів. А ну, дозвольте, будь ласка. Давайте, давайте. Друзі, зараз будемо переходити на сцену. Тому ближче до сцени, будь ласка, підходьте. Зараз туди переносимо. А ну? Сьогодні ми не стріляли. Сьогодні ми так не стріляли. Куди послав, там більше ніж під сцену. Хочеш, щоб це на сцену сидить? Ні, ну просто біля сцени, хоча б, знаєте, коло якесь було, щоб могли. Люди з тої сторони. Зараз заберемо, зараз перебираємося. Ну так, ви ж бачили ясно. Это же макет, так он распадается. И мы не стреляем, мы только собираем и разбираем. Стрелять в самооборону. Когда запишут, если настрелять. 4 килограмма. Все, добро, давайте. Друзья, давайте перейдем. 30. Это что, вообще десантный? Что десантный? АКС, да. АКС. Это не обязательно десантный. Ну что, за откидни уже покажем. Нет, это для тех, кто дал их войск. Давайте туда перенесем. Звуко, да поможи все это. Давай. Нет, там просто... Треба цю зняти, да. Давай. Хотя, щоб на село перейшли. Может, ми там вистоїмося туди. Що? Це сам нормально. Слава Україні. Героям слава. Прийняли. Шановні друзі, підходьте сюди ближче до сцени, тут буде видніше. Всі, хто захоче, так само може спробувати розібрати, зібрати автомат. Показати, подивитися, як воно все робиться. Друзі, ні, поки що не заходьте на сцену. Вже по одному будете заходити, по одному будете, щоб по черзі було, якщо хочете спробувати це зробити. Тут зараз, щоб краще видно, щоб всі бачили, зараз покажуть, як для всіх, для вас всіх покажуть, як це робиться, прокоментують, можливо, зараз. Слава Україні, смерть ворогам!
Героям слава, так. Да. Це не горить, але це треба. Опять же на футбол, ти ж так як-то приєдеш. Даю мікрофон, покажете всім. Мені мікрофон не треба. Воно чутно було, що прокоментували, що де знімається, то ти ж знаєш. Друзі, ну зверніть увагу, будь ласка, от автомат Калашникова. Зараз представник Народної самооборони на Чернігівщині розкаже, покаже точніше, як він розбирається, як збирається назад. Прошу уваги. Так, саме головне, щоб... Значить, саме головне, смотрите за правильністю, ну, по очереди, що знімається. Тут в автоматі, єдине, нет у нас пенала, он здесь находится. Значить, в першу чергу, потаскивается за шомпом. Ложится все по порядку. Как вот сняли, так и положили. Отстегивается магазин. Потом делается контрольный выстрел, то бишь передергивается рама. Значит, сразу, по книжкам должно быть так. Держите автомат так, передергиваете это самое. Судя из опыта, я вам... это надо делать. Палец на спусковом крючке. Значит, автомат никогда не поворачивается. Даже если мы знаем, что никогда не выстрелим, на людей никогда не направлять. В землю желательно тоже не направлять, лучше воздух. Потому что от земли может отрикошетить и кому-то попасть в нос. Здесь есть затвор, он тоже вынимается. Снимается газовая труба. Ну, значит, собирается в том же самом порядке, как вы разложили, так оно и собирается. Кто увидел, может подойти сразу же собрать. Пускай заходят с той стороны, чтобы... Нет, давайте так. Спочатку вы изберите автомат ще при всех, а потом же там по черзе, кто руку поднимает, выходите, будь ласка, и по черзе робите. Так, ну, когда собирается, тут есть некоторые нюансы. Вот видите, флажок не опускается. Обычно надо догнать его, и оно стало. Дальше затвор. Нормальное положение затвора поданный вперед. Обязательно должен быть. Тогда рама станет сюда. Еще. Рама станет. Ее не здесь надо загонять вниз, а вот здесь вот. Если вы видите, здесь есть как раз место. Значит, вообще-то теперь крышка становится легко. Некоторые просто начинают бить по ней, не загнав сюда. Она тогда гнется. Вот здесь вот даже видно, что лопнула уже в одном месте. Вот и все. Це автомат зборя, ну це вважається найпростіший автомат і найнайдійніший автомат, і він є у Збройних силах України. Тому, друзі, давайте по черзі, я тоді виключаю вже мікрофон, а ви, будь ласка, підходьте і пробуйте, вам все розкажуть. Але по черзі, я вас прошу. Дякую. Слава Україні!
Отже, на Алеї Героїв зараз відбувається майстер-клас з розбору збору автомата Калашникова. Ми будемо припиняти свою пряму трансляцію. Наступне включення о 2 годині з художнього музею. Нагадаємо, сьогодні громадськість вшановує пам'ять полеглих на Майдані.
шануй героїв Небесної Сотні.